продаем алкоголь и кальян лицам, не достигшим ничего. Дивіться, це моя подружка. Олеся. Вона в білій шубці. Да. А я знімала? Циферки тікають. Да, тікають, так. Тік-так. Я, короче, к Алінке прийшла, а у нього коти. Як твої справи, Єва? Затрійте. Дивіться, блін. Давай помовчи. Сижу така на карачках, хочу котов мявкати. Поки що немає столика, але він з'явиться обов'язково. Ні, він не появиться. Не з'явиться? Ні. А чого ми чекаємо? Дивіться, друзі, Scarlett Blog. Можна виключати? Та ні. Називається Андрій. Ми не Андрій, да? Вроді взагалі не похожі на Андрія. Да. Кадика нету, у тебе є? Нету. А де він? Де він є взагалі? Ну, мужчин здесь. А, реально, да? Да. Ти що, зайка? З куриць, з таких великих келиків. З великих келиків. Він тут здається з розовим цукром. Рожевий колір мене переслідує усюди. Коники. У вас були такі коники? Це дитяча кімната, так? Аліна, мабуть, мене вже не підтримує, а вони мене підтримують. Купила мама коника, коник без ноги. Цій людині необхідний відпочинок в Luxury Travel. О, пальмочка. Бачите, да, я поцарапалась. Коротше, блоги – це небезпечна шняга. Дивіться, хто там у нас? Ну, насправді, я то знаю, що я там, да? Тут вирвали сторінку зі мною, або що? Дійсно, вирвали. Зараз весь рожевий магазинчик. Дивіться, яка люлька. Але я, мабуть, не буду робити, що я робила з колясками у попередній серії. Все, повертаємось до реальності. Мені здається, там дегустація. Йдемо. Давай наверх. Малишка, стоп! Що? Ой, я не туди! Хочу сміятися 5 минут! Зажує. Ми йдемо на місце, де буде челендж. Хто з фуршету візьме більше бутербродів? Дівчина. Ні, у нас челендж. Смачні.